Право на повагу в Івано-Франківську, яке та активісти вимагають встановити у всіх маршрутках інформаційні оголошення про безоплатний проїзд для учасників АТО та членів сімей загиблих бійців, як наочність для окремих водіїв. І переконують, діяти така норма має увесь день, незалежно від кількості пільговиків у автобусі. Згадайте тоді, коли вводили про пенсіонерів з 10 до 4. Так само водії, хтось не хотів, хтось видумував щось своє, хтось ссилався на якісь інші там знання якихось там додаткових законів і так далі, тому подібне. Але коли встановили таблички в автобусах, коли була інформація, заходиш, показуєш, будь ласка, прочитайте, це написано, це затверджено, це погоджено. Ми постійно давим на перевізників, на смушака, а проблема-то починається з водіїв. Водії не виконують вимоги. У департаменті комунального господарства пояснюють, відповідні оголошення уже зробили, роздали перевізникам і навіть зобов'язали їх встановити. Щоправда, не розпорядженням, а рекомендацією, оскільки домовленості про безоплатний проїзд бійців АТО наразі лише усні. Хтось вже десь розмістив, хтось не розмістив, тому що, ну, знову ж таки, 110 людей, так? 110 людей проконтролювати дуже важко. Але всі розуміють, що возять. Ну і таблички, само собою, оці будуть розміщені. Є рекомендація, тому що нам юристи сказали, ви не маєте законних підстав, тобто, ну і так далі, і так далі. Але ми рекомендували, і всі, звичайно, що з розумінням поставилися. Хто не поставився з розумінням, то буде наказувати. Водночас, каже головний комунальник міста, нині активно готуються до підписання меморандуму між асоціацією перевізників, владою та об'єднанням воїнів АТО, щоб таки закріпити усну угоду письмово, як це раніше зробили, на обласному рівні. Щоправда, коли це буде, наразі не кажуть. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.